Цього року в рамках проєкту «Зроблено в Україні» бізнес Сумщини матиме змогу отримати за всіма програмами підтримки щонайменше 1 мільярд гривень. Про це повідомила перша віце-прем'єрка України, міністерка економіки Юлія Свириденко. Відтак, в Сумах відкрили перший регіональний офіс загальнонаціональної платформи нової економічної політики «Зроблено в Україні». Цей офіс «Зроблено в Україні» буде розташовуватися на базі міського центру зайнятості. Зможе звернутися всі підприємці, які хочуть отримати грант, хочуть отримати інформацію про кредит, хочуть отримати інформацію щодо іпотечної програми ЄОСЕЛЯ, можливо, щодо програми кешбеку для сільгосптехніки, яка запрацює з 1 квітня цього року, і про всі інші програми підтримки, які сьогодні ми в рамках нової політики розробляємо для того, щоб підтримати українського підприємця, малого, середнього, великого. Тобто у нас немає обмежень, всі, хто хоче започаткувати власну справу, розширити власний бізнес, зможе звернутися і отримати кваліфіковану допомогу. Цей центр передбачає не тільки можливість отримати корисну інформацію для підприємницької діяльності, але й можливість заповнити анкету, можливість податися на грант, можливість отримати консультацію з приводу того, яким чином пройти співбесіду, для того, щоб 100% отримати допомогу від держави і відкрити свій власний бізнес. На програму підтримки «Зроблено в Україні» в бюджеті 2024 року передбачено 45 мільярдів гривень. Це якраз весь набор інструментів, про які ми з вами проговорили. І на Сумщину безпосередньо щонайменше 1 мільярд, який гарантовано можете отримати підприємці Сумщини, які скористаються нашими програмами підтримки. Ця цифра не є лімітом, адже чим активніше бізнес регіону подаватиметься на програми підтримки, тим більше коштів зможуть отримати, підкреслила Юлія Свириденко.